Слава Богу! Возлюбленные братья и сестры, Христос рождается! Мы вітаємо сьогодні один одного цими прекрасними словами, словами, які звучать кожному віруючому серці. Ми прославляємо новорожденного Спасителя світу Христа. Ми вітаємо один одному цими словами і свідчимо, що Бог прийшов у наше життя, прийшов у цей світ, щоб подати руку допомоги людині, яка погрузла в гріхах. Ми, вітаючи сьогодні, радіємо з цього приводу, що Господь з нами. Ми любимо Бога, і тому серця наші сьогодні сповнені радості тої величної події, яка звершилася вже 2000 років назад. Дорогі браті і сестри, десь у наших серцях, у наших генах знання і віра ця лежить, і ми, прислухаючись до свого серця, шукаємо Бога. Так устроєний цей світ. Куди ми покладаємо свій погляд, те пізнаємо. Положимо свій погляд в земних речах, пізнаємо їх. Якщо ми своїм поглядом звертаємося до вищого небесного, то ми пізнаємо Бога. Сьогодні ми радіємо з приводу цього величного свята, єднання Бога і людини. Бо Бог прийшов у цей світ не як властитель тільки, не як Бог-творець, який в руках якого весь світ і могутність. Бог приходить в образі людини, щоб людина могла пізнати свого Творця. Бог відкриває нам і нагадує нам ще про головні шляхи людини, про головні і важливі для нас значимі в серці нашому добрі справи. Про Господь свідчить нам, що важливіше із закону Господнього є любов, любов до Бога, любов один до одного. Тому сьогодні, вітаючи один одного, згадаємо, дорогі браті і сестри, як святкували це свято наші батьки, діди і прадіди. Правда, про батьків сказати важко, тому що ми жили в час, коли все, що нагадувало про Бога, було закритою темою, коли все, що говорилося про Різдво Христове, було закрито і недосягаємо було для багатьох людей. Але сьогодні, в наш час, ми маємо можливість поглинути в глибину віків через книги, через Святе Письмо, яке Господь дав нам і сьогодні, щоб ми знали істину, знали Господа. Вітаючи один одного цими словами, радіймо, дорогі браті і сестри, бо не наші тільки старання, хоча й ми повинні повсякчас повчатися правді Божій, повчатися закону Божому, та все ж часто розуміємо і те, що ми до кінця не можемо бути совершенними, хоча й намагаємось, хоча й прикладаємо для цього якісь зусилля, все ж бачимо, що гріх полонить наші серця і наше життя. Тож нам потрібна Божа допомога в нашому житті. І звертаючись у молитвах, ми просимо, Боже милостив, буди мені грішному. Так, ми визнаємо, що гріх десь лежить у корені нашого життя, але все ж таки перемога Христова над життям, над смертю і над нашими гріхами є Його воскресінням. Тому сьогоднішній день для нас значимий, браті і сестри, тим, що Господь не залишив людство на призволяще, що Господь не залишає і сьогодні і нас, сьогодні у всіх храмах, у людських серцях, хто сьогодні відкрив у своє серце для Бога звучить ця пісня. Христос рождається, славимо Його. Дорогі браті і сестри, сьогодні вітаючи вас з цим святом, хочу побажати вам радості. У традиціях нашого народу є прекрасні звичаї. Ми всі дні співаємо, колядуємо, пригощуємо один одного, радіючи спілкуємось і славимо Бога. Всі дні народ наш, пам'ятаєте, і ви бачите, співають колядки, ідучи один до одного. І ми сьогодні з вами, дорогі браті і сьостри, у цій божественній літургії разом славимо Бога. Що таке коляда? Це пісня, яка прославляє Творця Бога, який прийшов в цей світ. Тож наше серце також шукає можливість прославити Бога. Ми також, торкаючись до цих слів, відчуваємо собі цю радість, радість присутності Бога в нашому житті.
Тож нехай Господь милосердний, який прийшов в цей світ, щоб допомогти нам, щоб дати нам руки допомоги і спасти людство, нехай дарує всім вам, дорогі браті і сестри, радість спасіння, відчуття того, що Бог завжди з нами. І ми це відчуваємо, і в хвилини труднощів наших, і в хвилини радості. Радіємо, дорогі браті і сестри, бо Господь з нами. Христос рождається. Христос рождається. Христос рождається. Хотілося б, щоб ми згадали колядки. Я пропоную, щоб ми разом одну колядку заспівали разом. Ви не проти? Ну, давайте разом. Все ж таки у нашому житті є такі дні, коли ми спільно святкуємо, спільно радіємо. Це Різдво Христове, Хрещення, Пасха Христова. Ну а сьогоднішній день наша коляда почалась з нашого дому, тому що багато сімей у ці вечори за вечерю співали різдвяні колядки, прославляючи Спасителя. І ми сьогодні на цьому богослужінні також. І ми разом сьогодні заспіваємо коляду якусь нашу. Нам допоможе хор сьогодні? Ну давайте почнемо разом з вами. Добрий вечір, Тони, Тони.